Що, що не вдалося? Все бачили, я думаю, рахунок по грі, сказав, провальний перший тайм. В другому чуть-чуть ми зібралися, можна сказати. В перериві нам сказали грати. Добре, що забили два гола. Ми такий рахунок чуть сумніше того. Перший раз, звичайно, такий дебют я очікував, але так вийшло себе два. Як тобі гралось вдома, вважаємо? Вдома, до речі, така чуть-чуть не ностальгія, але дуже приємно. Приємно, почесно згадати, хороші часи поборства в мене були. І був радий, і надію, що вернуся не раз на це поле. Успіхів тобі! Дякую.